Прогнозовані наслідки посухи. На Одещині зафіксували найнижчу врожайність пшениці в Україні. 13 центнерів з гектару – це останнє місце в статистичній таблиці, яку склали експерти у сфері агропромислової політики. Передостаннє місце в рейтингу врожайності посідає Миколаївщина, але там дані не такі катастрофічні, як у нашому регіоні – 30 центнерів з гектару. Нагадаю, що посуха нанесла аграріям суттєвих збитків. Фермерам потрібно шукати кошти, щоб розрахуватися за кредитними ставками, а також виплатити пайову частку селянам. Неодноразові звернення до центральної влади, зокрема до профільного міністерства, результату не дали. У держави немає можливості допомогти одеському регіону пережити зернову кризу.